Пробне тестування на Тернопільщині популярне, стверджують організатори ЗНО. Щороку майже 60% вступників випробовують таким чином власні сили. Те, що послуга платна, абітурієнтів не лякає. Організатори закликають спробувати себе хоча б на одному пробному тестуванні. Абітурієнти отримують аналогічні екзаменаційні зошити, як і під час зовнішньонезалежного оцінювання. Пробне тестування допоможе школярам краще психологічно підготуватися до основного екзамену, переконує Юрій Шенюк. Це дуже добра така школа, яку треба таке бойове хрещення пройти і хоча б з одного предмету пройти пробне тестування. Реєстрація буде відбуватися на сайті Івано-Франківського регіонального центру. Поки що немає наказу про проведення пробного тестування, але воно, напевно, буде так, як і минулого року, навчального року, орієнтовно в кінці березня. Щоб зареєструватися на пробне тестування, потрібно заповнити заявку за веб-адресою www.test.if.ua. Сервіс буде доступний вже з 1 листопада. Триватиме реєстрація до 1 грудня. Оплатити за пробне тестування потрібно до 10 днів з дня реєстрації. Далі йде відповідна така обробка цих результатів реєстрації, адже треба буде оплатити і квитанцію мати з собою, бо перепусткою у пункт пробного тестування, власне, буде, крім запрошення, ще і ця квитанція про оплату. Дуже треба чітко у банківській установі вказати ці всі реквізити, щоб не було якоїсь помилки. Вже відомо і про початок реєстрації на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація розпочнеться з 1 січня 2013 року.